Більше зброї для України. Німецькі політики закликають власний уряд негайно передати Збройним силам України далекобійні ракети «Таурус». Це крилаті ракети класу повітря-земля, призначені для ураження захищених та заглиблених цілей, таких як мости, бункери, командні пункти. Ціна одиниці – більше 1 мільйона доларів. Про те, що цю зброю повинна отримати Україна, заявив німецький депутат Родеріх Кізеветер. За словами політика, на озброєнні Німеччини перебуває близько 600 таких ракет, з яких близько 450 не готові до застосування в бойових діях. Проте ці «Тауруси» можна модернізувати та підготувати для подальшого передавання в Україну. Депутат Бундестагу Маркус Фабер звернув увагу, що ЗСУ успішно використовують передані Великою Британією ракети «Шторм Шедоу». На його думку, це свідчить про важливість військового озброєння для України. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв також попросив надати «Таурус», скоротити дискусійну частину та врятувати життя людей. Він нагадав, що у Німеччині вже відбувалися довгі переговори про передавання танків «Леопард». Проте Міністерство оборони Німеччини заявило, передавати Україні «Таурус» вони не будуть. Німеччина не готова йти на цей крок, тому що «Таурус» можуть досягати території РФ.